Згода на формулу Штайнмайера. На зустрічі радників лідерів Нормандської четвірки погодили програму з урегулювання ситуації на Донбасі, запропоновану федеральним президентом Німеччини. Про це заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Урядовець наголосив, що формулу Штайнмайера застосують після створення умов для проведення виборів на окупованій частині Донбасу та відповідних висновків ОБСЄ. Раніше командувач операції Об'єднаних сил Володимир Кравченко наголосив, я нагадаю, що Збройні сили України готуються до повного розведення сил на Донбасі.